Бісмарка. Хто не фінансує освіту, той буде будувати тюрми. І саме тому ті, хто сьогодні керують країною, у них є гроші на тюрми, у них є гроші на себе, у них немає тільки грошей на освіту. І тому ці паразити хочуть студентів забрати стипендії. Тому що для них, виявляється, ті 800 гривень, які отримують студенти, це не гроші, і, мовляв, вони їм не треба. Зрозуміло, що їм вони не треба. Тому що їхні діти навчаються по закордонах, вони там лікуються, вони там своїх дітей народжують, вони там з коханками завісають по закордонах. А куди дівати наших дітей? А наших дітей куди дівати? Дітей із сільських сімей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей, які своїм горбом училися, прагнули, поступили і пов'язують своє майбутнє з країною, з рідною країною, яким немає куди виїжджати. Тому що в них немає по закордонах нічого. Тому радикальна партія і фракція радикальної партії, ми будемо добиватися, перше, радикального збільшення видатків на освіту. Тому що освіта, знання – це те, що зробить нашою країною конкурентоздатною у нинішньому глобальному світі. А ті, хто позбавляє можливості отримати студентам стипендії, переводить на загальну оплату за гуртожитки, так звана ринкова оплата за гуртожитки. Нам уже дали ринкові тарифи, які в 5 разів більше, ніж в європейських країнах. Тепер ринкова оплата за гуртожитки. Завтра по ринковій оплаті будемо за повітря платити, що дихаємо. І за воду те, що п'ємо із колодязя. Це політика, яку треба припиняти. Тому що політика, коли забирають освіту, закривають школи, перевели на місцеві бюджети заклади профтехосвіти, вважають, що закривають їх, тому що немає в місцевих бюджетах коштів на профтехосвіту. Це внаслідок цього українці стають неосвіченими, дешева, низькопробна робоча сила. От чого хочуть ті, хто сьогодні керує країною. Ми їм цього не дамо.